Перевірити, чи не втратив я кваліфікацію. Останнім часом я вирішив спробувати свої сили в жанрі сучасної поп-культури і створив декілька розважальних фільмів. У них ми випробували декілька нових способів зйомки, новий візуальний підхід. Чорт, це ж масло! Не знаю, що я намагався довести самому собі. Як це пояснити? Якщо режисер по-справжньому хоче зробити фільм, це автоматично означає, що він може його зробити. Розумієте? Натхнення стає сильнішим за людину. Це фільм вибирає мене, а не я його. Я не можу своїми силами примусити себе відчути натхнення. Не можу наперед сформулювати, що я хочу сказати глядачеві в тому або тому фільмі. Я бачу історію в своїй уяві і починаю її розповідати. При цьому не важливо, хто її написав, я чи хтось інший. Фільм – самостійна істота, він починає жити за своїми законами. Мені залишається тільки захоплюватися гармонією цього фільму. Кіно давно підпорядкувало собі моє життя. У мене не було вибору. Просто не було вибору. Мене обвинувачували в тому, чого я не робив. Будь ласка, повір мені. Повірити тобі. Я тобі вірила. Я вірила, що ти виріс в інтернаті. Так воно і було. Що ти ніколи не був одружений. Що в тебе немає дітей. Що ти любиш мене нарешті. Рон. Дон. Як там тебе звуть? Я люблю тебе. І я цього не робив. Присягаюся. Я цього не скоював. Я нічого не розказував тобі, тому що боявся втратити тебе. Розумієш? Це місто відоме гучними судовими процесами. Там повно юристів. Але мені дуже подобається і Сан-Франциско. Скільки там знімали фільмів, але кожного разу це місто постає на екрані по-новому. У ньому прихований колосальний потенціал. Зрозуміло, вибираючи знімальний майданчик, відіграють роль і фінансові міркування. Якби я вибрав Бостон, нам довелося б переїхати на захід на весь знімальний період. А в Каліфорнії можна навіть не виїжджати з будинку. 3 тижні зйомок, і ми повертаємося до Лос-Анджелеса. Крім того, я знав, що для зйомок деяких сцен нам доведеться вирушити до Мексики. Студія запропонувала зняти мексиканські сцени в містечку Вентура Каунті. Але я був проти. Словом, усі ці міркування схилили шальки терезів на користь Сан-Франциско. У тебе немає ні краплини сорому. Ти готова зробити все на світі, щоб звільнити вбивцю. Зніміть трубку і подзвоніть потрібній людині. Або звинувачення знімають, або я передаю ці документи журналістам. Ти не помітила, що тобі останнім часом не щастить? Слід бути обережнішою. Я тебе не боюся. Одного разу я вже перемогла тебе, сучий сину. Питання в тому, чи впораєшся ти зі мною. Робіть те, що я кажу, генерале, бо пошкодуєте. Заради вашої моєї користі, високошановний сер. Сцена різанини, в якій гинуть 3 людини, вийшла дуже сильною. Наші каскадери попрацювали на славу. І це незважаючи на те, що крові не було.
Зйомки довелося припинити на прохання властей. Усе виглядало так натурально, що вони боялися паніки серед місцевого населення. Мені не вдалося показати одночасно загибель трьох людей. Спочатку одна смерть, потім друга. Проте сцена вийшла дуже емоційною і вражаючою. Ми непогано попрацювали в Мексиці. І чудово провели час. Франклін і Дензел Вашингтон знову почали спільну роботу. Фільм поза часом вийшов на екрани 2003 року. Дензел зіграв роль шефа поліції Флориди, який повинен розплутати вбивство. Проте всі докази вказують на нього. Окрім Вашингтона, у фільмі знялися Дін Кейн, Ева Мендес і Сана Лейтон. Шеф! Гей, шефе! Вам треба поквапитися. Ситуація виходить з-під контролю. Він зараз вибухне, шефе! Так, Тоні, що трапилося? Де ви, шефе? Ви можете приїхати сюди? Нам потрібна ваша допомога. Шефе? Окей, Тоні, зараз буду. Тоні, зараз буду. Мені пора, дитинко. Ми продовжимо розплутувати твій злочин завтра. Добре. До речі, що ти накоїла? Напад з вогнепальною зброєю. Зрозуміло. Це був фільм у незнайомому для мене жанрі. Працювати з Дензелом і Карлом, чиї роботи захоплювали мене так багато років, це було надзвичайно. Я була готова працювати на повну силу. Мені подобається ефект підозрілого характеру головного героя. У фільмі «Поза часом» головний герой – шеф поліції, чия репутація зовсім не бездоганна. Глядач дізнається, що кілька років тому він був справжнім шибай-головою. Героїня Енн Марі також не ангел. Мені подобається яскрава індивідуальність медичного експерта. Мені подобається гра Джона Білінгслі. У фільмі присутня прихована сконцентрована енергія, подібна стислій пружині. У другій частині фільму глядач фактично бачить події в режимі реального часу. Мені подобається цей драйв. Це неймовірна енергетика. Він схожий на нього. На кого? На нього. На мене? Так, так, на вас. Це шеф поліції. То він був чорношкірим, мадам? Так, він був чорношкірим. Почекайте, можливо, це був він. З Карлом дуже цікаво спілкуватися. Він дає, що слухає вас, а насправді його думки десь дуже далеко. Коли ставиш йому запитання з приводу того або того епізоду, він іде від відповіді. Дає вам самостійно думати і вирішувати проблеми, пов'язані з ролью. Проте він часто радиться з акторами, йому цікаво знати думку інших. Так, на зйомках він запитав нас, як ви думаєте, яку машину повинен водити Кріс? Я тоді сказав, це має бути могутня і представницька машина, проте вона повинна бути старою і недоглянутою. Наприклад, величезний мустанг зі ржею з боків. Карл мовчки вислухав мене і не сказав ні слова. Але в день зйомок я побачив машину, про яку говорив, мустанг з іржею. Карл – людина готова до сприйняття нової інформації. Він не вважає свою думку єдиною. Він готовий відкривати для себе характер героя фільму разом з акторами. Працювати з ним дуже приємно. Він любить створювати на знімальному майданчику атмосферу легкості і веселощів. Зброю на підлогу. Що? Поклади її на підлогу, Мете. Не думала, що зможу це зробити, але, як бачиш, змогла. Ти це влаштувала? Мете, поклади пістолет на підлогу. Ти впевнена? Так.
Не роби цього. Де гроші? Ми знімали влітку у Флориді. Треба сказати, зйомки були не з легких. Температура зашкалювала, літо було дуже спекотним. Устаткування через підвищену вологість раз у раз ламалося. Акторам доводилося замовляти по 8 змін одного і того самого костюма. Одяг миттєво промокав, грим тік, але ми чудово провели там час. Майамі – це земний рай. Саут-Біч Майамі – веселе і сексуальне місто. Наш фільм теж вийшов сексуальним, тому робота мені дуже сподобалася. Живеш у шикарному готелі, знімаєшся в найкрасивішому місці, працюєш з чудовими людьми. Адміністрація Майамі завжди дуже вітає зйомки фільмів у їхньому штаті. Ми мали там колосальну підтримку. У Каліфорнії. Було дуже приємно бачити натовпи людей, охочих потрапити в масовку. Тих, хто навперебій пропонував знімати саме в їх кварталі. У Каліфорнії навпаки доводиться доплачувати людям, щоб вони хоча б не заважали працювати. Моя улюблена сцена у фільмі – це та, в якій я розмовляю з Дензелом у барі. Починається конфлікт між двома персонажами. Я кажу йому, послухай, я знаю, ти спиш з моєю дружиною. Якщо ти чоловік, зізнайся в цьому. Скажи мені це зараз, в обличчя. Сильна сцена, вона справляє велике емоційне враження. Перш ніж почати роботу, Карл відвів мене в бік і сказав, ти не повинен дозволяти Дензелу контролювати і вести сцену. Тут ти головний. Візьми ініціативу в свої руки. І я зробив це. Я зможу поважати людину, яка без страху прямо скаже мені, так, я сплю з твоєю дружиною. То ти хочеш, щоб тобі в обличчя сказали, що ти поганий чоловік і не заслуговуєш, Енн? Ти хочеш, щоб тобі сказали, Крісе, я сплю з твоєю дружиною. Може, твоя дружина сама цього хоче? Принаймні, я зміг би поважати людину, яка все це мені скаже. А потім я подивлюся йому в очі і скажу, ще раз підійди до неї, і я вб'ю тебе. Що я можу порадити режисерам-початківцям? Беріть плівку, камеру і починайте знімати. У цьому є сенс, адже на якомусь етапі вас і вашу роботу помітять. Це набагато краще, ніж оббивати пороги студії, намагаючись отримати роботу. Як вибрати тему фільму? Це досить складно. Я не можу точно сказати, як я це роблю. Хотілося б сказати, що я хочу довести світові якусь ідею, щоб люди замислилися над тим, що мене хвилює. Але, щиро кажучи, це не так. Наприклад, чому я обрав фільм «Поза часом»? Просто прочитав повість і закохався в неї. Мені дуже сподобався стиль і стислість переказу подій. Події фактично розгортаються в режимі реального часу. Ця незвичайна структура була викликом для мене, як для режисера. Крім того, мене привабив незвичайний візуальний образ фільму. Чи зможу я зробити красивим фільм, у якому дія розгортається в поліцейській ділянці? Це було складно, але цілком реально. Цей фільм став для мене прекрасною школою стосовно техніки зйомок і розвитку характерів. Інша справа – диявол у блакитному платті.
Я прочитав роман і усвідомив, наскільки це багатий кіноматеріал. Потрібно було просто зуміти відтворити на екрані ті самі емоції, які читач одержував від книги. Я повинен був перенести глядача в колоритну атмосферу Лос-Анджелеса 48-го року. Фільм «Істинні цінності». Думаю, я вибрав його тому, що моя мама померла від раку. І я на власній шкурі вивчив декілька важливих життєвих уроків, якими і хотів поділитися. Адже за життя я не дуже цікавився своєю матір'ю, нічого не знав про її внутрішній світ. За допомогою фільму я хотів хоча б частково спокутувати свою провину перед нею. Що ще? Особливо тяжкі злочини. Мені було цікаво створити фільм на основі сучасної поп-культури. Раніше я цього не робив. На той час у мене вже був багаж з непоганих фільмів. Але мені хотілося зробити щось дуже жанрове і сучасне. Чи хочу я, щоб люди мене пам'ятали? Мені це байдуже. Чи хочу я, щоб люди пам'ятали мої фільми? Звичайно, хочу. Це складно пояснити. Наприклад, я сам дуже тішуся, коли дивлюся фільми Хічкока. Мені дорогі Джон Х'юстон, Жан Ренуар і Озу. Сподіваюся, що і мої фільми зможуть довго нести людям таку ж сильну енергетику. Я розумію, що колись мої фільми вийдуть з моди. Але сподіваюся, вони залишаться цікавими людям на довгі-довгі роки. Добре б на це подивитися. Ось тоді я й скажу, життя прожив не дарма. Українською